Понад 1000 чайників з різних країн світу. Таку колекцію назбирала жителька Херсона. Чайні традиції різних націй вивчала під час подорожей і при кожній нагоді поповнювала свою колекцію новими експонатами. Які бувають чайники, дивувалась Олена Ваніна. Великі та маленькі, металеві, порцелянові і навіть камінні. Чайники у цій двокімнатній квартирі в середмісті Херсона всюди. Анастасія зайняла посудом усі полички. Що не вмістилося, розклала по ящиках. А почалося все, розповідає, з поїздки до Китаю. Зашла в чайную лавку и была удивлена, сколько мудрости, энергетической и невероятное состояние просто от посуды, созерцания посуды. Це перший чайник, який вона купила. З нього і почалась колекція. За 7 років в нової господарки він встиг побувати на багатьох чайних церемоніях. На юге Китая есть традиция. Чайники не моют, только обдают кипятком. Считается, что узоры, которые формируются посредством взаимодействия с чайным настоем, и есть та мудрость, которую мы можем передать людям, которые вкушают с нами чай. Чайники у колекції різних розмірів і форм. Є зовсім чудернацькі. В Турции называется кайданлык. Нижний чайник предназначен для кипятка, для, собственно говоря, воды. Верхний чайник для настоя. Вони з різних матеріалів. Этот чайник приехал из Вьетнама. Чугун очень хорошо сохраняет тепло. А цей видовблений з каменя. Из сюанского нефрита считается, что в камне чайный настой обретает холод. Ось найстарший за віком чайник у колекції. Чайник 1905 года. Это Китай. А це колекція мініатюр. Їх понад 60 штук. У цьому будиночку найцікавіші. Если мы посмотрим на чайную культуру, она явно передает энергетику страны. Своїм захопленням чайною культурою Анастасія заразила і чоловіка. Даже один и тот же чай, заваренный в разных чайниках, имеет свой отдельный вкус. І навіть друзів. Нині вони звідусіль везуть їй такі подарунки. Цей, наприклад, приїхав з Калмикії. Пьют там крепкий чай с травами, с медом. Говорят, когда пьешь, голова на плечах, а не пьешь, голова с плеч. Нині в колекції 1200 чайників. Їхня власниця мріє створити у Херсоні музей чайної культури. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, ТСН 1+1.